8 та 9 травня Україна відзначає дві пам'ятні дати – День пам'яті та примирення 8 травня і День перемоги над нацизмом 9 травня. Так вважають 41% українців по результатам опитування, проведеного Фондом демократичної ініціативи спільно з Центром Разумкова. Ще 31% вважають, що Україна має відзначати лише День перемоги над нацизмом 9 травня. У суботу, 8 травня, у Славутичі відзначили День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. 8 травня 1945 року антигітлерівська коаліція офіційно прийняла акт про капітуляцію Збройних сил нацистської Німеччини. З цієї нагоди 8 травня в Україні і усьому світі відзначається День пам'яті та примирення. За батьківщину у боях вмирало однаково дорослі, малі. За довгі роки, що не розшукали усіх могил солдатських на землі, розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розматраві. Могили тих необминанні коли, уховані в них для нас живі. Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати, сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що зустрічаєш ти після війни. Там сплять твої ровесники орлята, тепер уже були із них орли. Схилися над могилами солдатів, що у боях за тебе полягли. Друга світова війна стала найбільш кривавою і жорстокою в історії людства. Цей день присвячений пам'яті тих понад 80 мільйонів людей, чиє життя було обірвано насильством світового масштабу. Після цього військовий капелан отець Юрій провів поминальне богослужіння, присвячене пам'яті загиблих, що полегли у боротьбі за визволення України. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Хай щасливими стали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний водійний вітер був розвірний вітром весни. Вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба, ні за спокій і мир на землі. Щоб не кошик у чистому небі, а космічні плювли кораблі. У кінці мітингу поклали квіти до пам'ятного знаку Героям Дніпра з нагоди Дня пам'яті та примирення. Дев'яте мая – яркий сонячний день. Даже природа посчитала, что это действительно праздничный день для победителей во Второй мировой войне. Сідуться люди і чують зрів пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути. Достатньо много славичан зібралися на мітинг, посвящений Дню Победы. Все началось з минуты молчання.
Хаті, на броні, сонце усміхається мені. Поруч з ветеранами стою, наче клятву пам'яті даю. Ветерани в світлі сивині, а на грудях сяють ордени. Пам'ять серця, пам'ять сивини, пам'ять тих, що не прийшли з війни. Пам'ять, наче квіти на броні. Пам'ятному знаку Героям Дніпра в честь Дня Побєди возложили цвіти. Ми 9 травня ці дні в багатьох країнах світу згадують події Другої світової війни як найкривавішого, найбільшого конфлікту в історії людства. Десятки мільйонів життів відібрав цей конфлікт, відібрала ця війна. Дуже дорогу ціну і велику ціну заплатила Україна за перемогу у цій війні. 10 мільйонів життів – це 10 мільйонів зруйнованих життя мільйонів сімей, зруйнована економіка, знищені сотні населених пунктів. Ми пам'ятаємо, яким лихом була Друга світова війна для України. Ми пам'ятаємо, що лише ціною спільних зусиль всіх республік колишнього Радянського Союзу, зусиллям країн Об'єднаних Націй була здобута перемога над нацизмом у Другій світовій війні. І сьогодні українські воїни продовжують цей подвиг, боронячи на сході України суверенітет України. Але ж сьогодні ми вшановуємо пам'ять, світлу пам'ять всіх загиблих у Другій світовій війні. Говоримо слова подяки ветеранам війни, які сьогодні серед нас. Зичимо їм міцного здоров'я і добробуту. Время берет свое, и, увы, только три участника боевых действий Второй мировой войны проживают в Славутич. К сожалению, они не смогли прийти на митинг. Наиболее активные участники общественных организаций ветеранов войны получили грамоты и благодарности от городских властей под аплодисменты участников митинга. Поздравляю вас с Днем Великой Победы. Это ваш праздник, потому что это вы принесли победу над фашистской Германией. Желаю вам мирного неба, крепкого здоровья, заботливого внимания и любви от окружающих. На вашу долю выпали тяжелые испытания, которые вы преодолели, не щадя своих сил. В суровой схватке с врагом вы защитили свободу и независимость нашей Родины. Спасибо большое за силу и веру, за нашу свободу на ваших плечах, за чистое небо, родные просторы, за радость и гордость в сердцах и душе. Живите вы долго, пусть Бог даст здоровье, пусть память живет о победной весне. На митинг к Дню Победы традиционно приходят много воинов-афганцев. Этот праздник, говоря словами песни, со слезами на глазах. 3 мая 1945 года под Прагой погиб мой дед,
Я думаю, что у всех вас за спиной есть родичи, которые воевали, память о которых вы несете через свою жизнь. Вот здесь вот в окружности Славутича масса братских могил. В селе Мысы лежит 8 героев Советского Союза. В селе Неданчичи лежит 3 героя Советского Союза. В Комаровке 2. Память – это то, что нам осталось. Говорят так, кто не помнит уроков войны, тот обречен пройти это снова. Призываю вас всех сегодня вспомнить своих родных, кровь которых осталась на полях сражений, добрым словом. И сказать, мы не забыли, и мы не забудем никогда. Ближе к финалу митинга депутат городского совета Борисов поздравил ветеранов и объявил, что славутическая традиция угощать ветеранов в полевой кухне и 9 мая 2021 года будет продолжена. Я хочу только поздравить вас еще раз с этим праздником, великим праздником. Очень рад, что в Славутиче есть по-прежнему люди, которые чтят традиции, которые приходят 9 мая сюда положить цветы. Вот, и обязательно попробовать солдатской каши. Я приглашаю после митинга всех, подойдите, там мы в этом году очень много каши наготовили, придется по квартирам потом ходить еще раздавать.